Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Інтерактивні квести та кіномарафони, як Дніпропетровська бібліотека імені Світлова залучає до себе молодь, сьогодні будемо спілкуватися з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директорка Дніпропетровської бібліотеки для молоді імені Світлова Ольга Матюхіна та бібліотекарі першої категорії Богдан Ланін та Даніїл Перфілов. Я вітаю вас у нашому прес-центрі. Одразу хочу звернутися, пані Ольго, певно до вас. Взагалі, припускаю, є певне число людей, які вважають, що у вік сучасних технологій, у вік інтернету бібліотеки не потрібні. Навіщо вони? Чи є вам що відповісти таким людям? Доброго дня! Я вітаю всіх і наших користувачів, і городян міста Дніпра, і всіх, хто стане, мабуть, нашими користувачами. До речі, сьогодні насправді обговорюється питання і розробляється проєкт змін до закону про бібліотеки та бібліотечну справу. Наша держава підходить не тільки городяни, не тільки наше населення України обговорює необхідно чи мають право на життя наші бібліотеки, а й держава зараз думає, яким чином оптимізувати і зробити роботу бібліотек краще. І, ну, насправді, це питання постає у багатьох. Я хочу сказати, що да, бібліотеки на сьогодні змінюються, і вони змінювались всі ці роки, і на сьогодні це центри. Центри і інформаційні, і центри соціально та соціокультурної діяльності. До бібліотеки ходять користувачі не тільки для того, щоб читати. Насправді, на сьогодні це проблема, але у бібліотеках ми бачимо дуже велику кількість людей, які насправді читають. І я хочу сказати, що сьогодні молоді батьки, вони саме молоді батьки, вони опікуються проблемою з розвитку своєї дитини, і вони приходять до нашої бібліотеки зі своїми діточками. Ми допомагаємо їм залучати дітей до читання, бо насправді читання, да, це процес, який формує особистість. І все трансформується в нашому житті, книга змінюється, але є багато людей, які люблять саме традиційну книгу, люблять гортати сторінки книг, люблять відчувати в своїх руках цю книгу. Ну і бібліотека, я вже сказала, це не тільки читання. І сьогодні ми саме і хочемо поговорити про формат нашої бібліотеки. Це центр комунікації, це центр дозвілля і спілкування нашої молоді на території бібліотеки. Тому, насправді, як ми бачимо, наша бібліотека користується у молоді попитом. І ми все для цього робимо. Ну, хочу звернутися і до молодих, скажімо так, не тільки користувачів бібліотеки, а й працівників. Пане Богдане, пане Даніле, чому ви обрали саме професію бібліотекар? Що вас змотивувало піти цим шляхом? Будь ласка, давайте розпочнемо з вас. Напевно, я почну. Взагалі, у бібліотеці імені Світлова я в неї вже ходжу близько 6 років. І майже увесь цей час я допомагав бібліотеці як міг, тобто я був і волонтером, і допомагав з організацією, і, звісно, був активним користувачем. І коли мені зараз виповнилося вже 19 років, і я зрозумів, що я можу ще більше допомогти моїй улюбленій бібліотеці, більше, ніж там один раз на тиждень чи два тижні, я зрозумів, що я хочу тут працювати, хочу допомагати молоді, допомагати тим, кого я тут знаю, і робити все, що від мене залежить, для гарного майбутнього як мого, так і інших людей, у тому числі молоді, наших читачів. Дякую за відповідь, будь ласка. Все почалось для мене дуже просто. Я почав вчитися, та якось ми з моєю групою зайшли до бібліотеки на один із заходів. Мені дуже-дуже вони сподобався. Потім ще нас позвали, і я зрозумів, що це дуже класно, коли не тільки
можна піти кудись погуляти, але і пойти до бібліотеки і щось чомусь новому навчитися або чомусь зрозуміти нове для себе. Після того, як я закінчив, я подумав над тим, що щось треба робити з нашою молоддю, треба якось її окультурювати. Тобто в моїй, скажімо так, аудиторії, з якої я рос, вчився, бібліотека – це було щось таке, як нонсенс, що ти йдеш до бібліотеки, що ти там забув, будеш книги читати. Але цей стереотип навіть зараз живе, але я його хочу руйнувати тим, що роблю дуже багато молодіжних заходів. Мені чомусь захотілося щось зробити для молоді і показати, що бібліотека більше, ніж кажеться. Там не тільки є книги, не тільки є якісь там бабусі та дідусі, які там можуть працювати або якийсь там робити контент. Мені захотілося змінити оце застарілий стереотип бібліотеки. Мені також захотілося, щоб молодь поняла, що можна бібліотека – це не так просто, як кажеться. Там не тільки є книги, там є дуже багато цікавих заходів, які її зараз її можуть трансформувати та діджиталізувати для сучасного світу. Дякую за відповідь. Думаю, відповідь на питання про те, за яку ви бібліотеку, за її традиційному укладі або в сучасному, буде очевидною. Тому я перефразую трішки це запитання. Для вас бібліотека в сучасному укладі – це яка бібліотека? Будь ласка, пане Богдане, давайте ви почнете. Для мене зараз бібліотека – це має бути така платформа для діджиталізування молоді. Зараз, коли ми живемо у 21-му віку, нам потрібно знати більше і більше за наш світ. Зараз все є в інтернеті, але не все можна взяти в інтернеті. Тобто, багато цікавого написано в книгах. Коли працюємо над якимись там дисертаціями, не все можна взяти в інтернеті або взяти щось так просто там у друзів якусь книгу, яка потрібна для якоїсь дисертації. Але зараз... Давай я тебе доповню. Давай. Моя дівчина нещодавно готувала свій диплом, і їй знадобилася книга з українського фольклору, міфології. І коли вона знайшла таку, яка їй була потрібна, вона не змогла просто знайти електронний варіант цієї книги ніде. Тобто вона досить нова, і тому ніде в інтернеті її не можна було скачати. А у нас в бібліотеці, коли вона прийшла, ми досить швидко знайшли цю книгу і видали її. Тобто, поки що я вважаю, що у нашому 21 столітті бібліотеки ще потрібні, і їм потрібно йти у час з технологіями, з читачем. Тобто і читачі змінюються, тому і бібліотека повинна змінюватись. Якось так. Пані Ольго, ви от коли відповідали на перше запитання, ви зазначили, що зараз ваша бібліотека – це не просто бібліотека, це дійсно такий майданчик, платформа і, можна навіть сказати, молодіжний центр. Як ви вдихаєте в бібліотеку нове життя, як ви все ж таки залучаєте молодь, якщо от говорити більш конкретно? Да, наша бібліотека, вона молодіжна, і це зобов'язує нас бути не такими, як всі бібліотеки. Ну, по-перше, у нас такий користувач, він сучасний, і у нього потреби такі не зовсім, може, традиційні і сучасні, і не завжди вони розуміють навіть, що вони хочуть. І взагалі, от, як казав Богдан, у спільноті молодіжної існує такий стереотип, що бібліотека – щось таке старе. Але ми руйнуємо ці стереотипи, і саме, по-перше, наші фахівці – проходять тренінги молодіжного працівника і мають сертифікати. Ну, ми, так би мовити, професійно підходимо до роботи і спілкування з молоддю. Ми долучаємо наших, просто молодь до роботи в бібліотеці, щоб вони формували свою територію, комунікаційну територію для нашої молоді.
Ну і насправді, да, нам не вистачає, можливо, обладнання, як електронного, комп'ютерного, ну і взагалі меблі такі сучасні, інтер'єри. Ми прагнемо це якось зробити в тих, ну, межах, які ми маємо. Розкажіть більш детально, чим живе бібліотека сьогодні, які заходи ви вже провели і чим безпосередньо займаєтеся зараз? Ну, якраз у нас молодіжний простір, працює в молодіжному просторі Богдан, і він проводить дуже цікаві квести, квізи, формат такий сучасний. І у нас Даніїл, він очолює ігротеку. Розкажіть більш детально, що це і як це працює? Взагалі, почну трохи заздалегідь. У наш час всі ми розуміємо, що країні потрібно змінюватись. І я вважаю, що рушійною силою для змін країни – це є молодь, яка один через деякий час виросте і буде очолювати цю країну. Тому ігротека – це новий неординарний підхід до тренування цієї молоді, до виявлення у неї якихось нових здібностей до чогось. Тобто наша задача ігротек – це, ну, якщо досить грубо говорити, це настільні ігри, які стимулюють на виявлення нових качеств або покращення вже того, що у людей є. Тобто у нас є прості ігри, які, я певен, знають всі там Uno, Jenga і так далі. Але у нас є більш складні ігри, де потрібно думати, стратегічно мислити, економічні ігри, ігри з ділового менеджменту, багато чого. І кожна з цих ігор неповторна і розвиває досить різні аспекти особистості. І я певен, що цей досвід, який вони отримують у таких настільних іграх, допоможе їм у майбутньому майже у всіх сферах їх життя. Дякую за відповідь. Пане Богдане, розкажіть більше про свою роботу. Моя робота заключається у тому, що ми робимо дуже класні заходи для молоді. Тобто вони зараз дуже діджиталізовані. Їх можна проходити через онлайн або реєструватися через онлайн. При нашій бібліотеці є наш кіноклуб «DocuDays», на якому ми показуємо документальні фільми про права людини та як може показати ситуацію з тими чи іншими правами та як з ними боротися, якщо ваші права були нарушені під час тієї чи іншої ситуації. Також ми розробили багато цікавих квіз-вікторин через онлайн, які можна проходити. Багато зараз учнів та студентів, які підготовлюються до ЗНО або ДПА, вони зараз дуже зацікавлені цим, тому що можна за реєстраційною анкетою до нас зайти та підключитися до онлайн-вікторини та зазначити свої знання на ту чи іншу тему, як української мови, так і літератури. Також до Дня Європи ми плануємо зробити квест «8 друзів сталого розвитку». Багато українців не задумуються над нашим сталим розвитком. Тобто ніхто не хоче або не знає входити в цю тему, але дуже вона зараз актуальна тим, що зараз молодь – це так, як Даніл сказав, це рушій, який потрібно направляти та показувати, що щось можна змінити. Тому що зараз ми йдемо до Європи, і цей квест показує, як потрібно йти до неї правильно, через які шаги. Тобто там багато є використаних матеріалів, які були зазначені на офіційних сайтах, та багато цікавих рішень, як можна вирішувати ті чи інші питання. Дякую за відповідь. Ви вже так почали трішки анонсувати заходи, які збираєтесь, плануєте проводити. Розкажіть, можливо, є ще що нам проанонсувати, розказати, що ви збираєтесь реалізовувати найближчим часом на платформі бібліотеки? На платформі бібліотеки ми зараз... У нас найближчим часом це заходи, присвячені Дням Європи, що у нас ще, ми популяризуємо читання, як завжди, і зараз проходить «Французька весна», і нам надали декілька фільмів
організатори цього фестивалю. І у нас ось будуть фільми 16 травня, 23 травня і 30 травня. На них можна, як я розумію... Це безкоштовно. За попереднім записом можна долучитися, зареєструватися і, да, і бути на наших фільмах. Ну, що ж це за фільми? Ну, у нас ще працює англомовний клуб розмовний. Що у нас ще? Краєзнавчі блукання. Краєзнавчі блукання, так. Ну, це клуб. Квести, квізи, які проводить саме от Богдан. Які у нас як будуть я розумію, все це безкоштовно, і молодь безкоштовно, може да. приєднатися до вас, там, зареєструвавшись завчасно, да. або просто прийти, прийшовши до бібліотеки. Ми все викладаємо на нашому сайті, на сторінці Фейсбуку, в Інстаграмі, і можна ознайомитись з нашими заходами і долучитися. Ну, за попереднім записом, бо зараз ми знаходимося у карантинних обмеженнях, тому це треба з'ясовувати з організаторами бібліотеки. Дякую за відповідь. Квести і квізи у нас, от Богдан, він розповідав про свою роботу. Я хочу сказати, додати трошечки, що в такій ігровій формі ми будуємо ну, контент, і ми взагалі існуємо для нашої молоді в допомогу їм в їх становленні в життєвому, в їх розвитку. А робимо це в доступній, сучасній і цікавій формі для молоді. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Богдана, скажіть, будь ласка, скільки дітей може долучитися до онлайн-квесту? До онлайн-квесту до 30, тому що більше 30 – це вже буде балаган. Тобто починається спам або флут в чаті. Тобто найкраще у цьому варіанті 30 чоловік в тому, що потрібно їх розділяти по кімнатам і дуже просто розділити їх по 10, щоб не було балагану та спаму. Це ти про офлайн чи онлайн? Онлайн. А якщо онлайн? Онлайн, да? Офлайн. А якщо офлайн, то найкраще, ну, зараз з карантинними мери не більше 10 чоловік на бібліотеку. Ми розбиваємо на дві або декілька груп, якщо її бажаючи. А за віком є якесь обмеження? Ні. Тобто від якого краще віку? Від 13. Добре, дякую. Що ж, і підсумовуючи нашу прес-конференцію, хочу запитати, ми говоримо про те, що дійсно в бібліотеці проходить дуже багато заходів, як онлайн, так і офлайн. Ви намагаєтеся от тримати цей контакт з молоддю. Чи є результат і який він? Чи от ваша діяльність, ваша робота, направлена на роботу з молоддю, вона відгукується? Чи дійсно молодь зараз стає більш активніше відвідувати бібліотеки, тому що там з'являються ось такі саме ігрові моменти, такі інтерактивні заходи? Давайте я, напевно, скажу. Взагалі, у нас є як стала база постійних гравців, які постійно ходять в наші ігротеки, і вони бачать, що окрім ігротек, у бібліотеці проводиться багато інших заходів. І їм так подобається, наприклад, там грати, вони бачать, що ми дуже викладаємося для них. Тобто ми там іноді і не у робочий час, у власний, просто збираємося, щоб усім було класно. І вони відчувають, що ми намагаємося зробити як для них краще, і вони хочуть як нам відплатити за це, і тому теж допомагають нам у організації різних заходів, теж стають волонтерами. Тобто відклик є, відклик великий, і тому потрібно розвивати це все, щоб, напевне, навіть хтось з тих, хто відвідує зараз ігротеки або квізи, можливо, у майбутньому буде працювати у бібліотеці, тому що захоче допомагати їй і допомагати іншим людям. Дякую. Я так, хочу додати, що саме от присутність Даніїла та Богдана – це підтвердження результативності і ефективності роботи саме нашої бібліотеки. І Даніїл сказав, що до нас і молодь долучається не тільки як користувачі, а як волонтери, які теж роблять з нами цікаві справи. А ось у нас наступає теплий час, да, то ми беремо свої каремати, пуфи,
книжки, настольні ігри, і виходимо на газони, робимо лаунж-зони і розповідаємо нашим молодим і немолодим городянам про існування нашої бібліотеки і про ті послуги, які для них ми готуємо, і цікавий контент. Що ж, дякую за відповіді, дякую за нашу прес-конференцію. На жаль, час її добіг кінця, говорити ще можна дійсно дуже багато. Сьогодні говорили про те, як Дніпропетровська бібліотека імені Світлова залучає до себе молодь, про інтерактивні квести, ігротеку та всі заходи ви почули від наших спікерів. Директорка Дніпропетровської бібліотеки для молоді імені Світлова Ольга Матюхіна, бібліотекарі першої категорії Богдан Ланін та Даніїл Парфілов. Ще раз вдячна вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!